Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, я дуже незадоволений вашою роботою. 2 місяці тому наша фракція прийшла на засідання Кабінету міністрів з вимогою до уряду повернути до державного управління газорозподільчі мережі, які будувалися за кошти державного бюджету, за народні кошти в селах будувались. Сьогодні ці газорозподільчі мережі безплатно експлуатуються олігархами Фірташом, Льовочкіним, Бойком, і мільярди грошей українці з власних кишень платять кишені олігархів. Досі ці мережі не повернуті до державного управління. У мене просте питання від мільйонів українців, які сплачують непомірні тарифи. Чому ви в олігархів досі не забрали ці мережі? Це договорняки корупційні? Це там якісь схеми? Це там якісь откати? Чи чому ці олігархи досі користуються народною власністю? Я вимагаю від вас зібрати позачергове засідання уряду прямо сьогодні і прийняти це важливе для українців рішення.